6 1 марта 1916 року цесар Франциск Юлій I підписав документ, дозволяючи утворення вищої школи гвардійців в Кракові. Випадок Першої війни світової унеможливив розпочинення першого року академічного, но відважно вчинено спеціальника 1914 року. Под скаргою через польських переговорів в 1914 році Комітет по модернізаційній академії гвардійців возглавив працю. 8 квітня 1916 року Рада міністрів подіяла ухвалу справи заложення у храмі Академії гвардійців в Кракові. 20 початника 1919 року начальник партії Пісоцький доконав урочистого творчого Академії гвардійців в Аулі університету Єдинського.